Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Ми з вами живемо в історичні часи для нашого народу та держави. Більше 300 років Росія намагалася знищити українську націю, зупинити розвиток української суверенної держави та рух України на Захід. Але українська нація відбулася, українська суверенна держава існує і буде існувати рух України на Захід та повернення до родини європейських народів відбувається прямо зараз. Вчора лідери Німеччини, Франції, Італії та Румунії підтримали негайний статус кандидата на членство в ЄС для України. Сьогодні Європейська комісія затвердила висновок щодо надання нам такого статусу. Вже через тиждень на саміті ЄС його розглянуть і країни-члени. Статус кандидата на членство відкриває для нас цілком конкретну дорожню карту щодо вступу в Європейський Союз. Це також прискорить процес повного входження України у внутрішній ринок ЄС та темпи секторальної інтеграції. У 2021 році ми говорили, що за 2-3 роки Україна має підписати з Європейським Союзом 5 нових безвізів. Це угоди у сфері енергетики, митниці, перевезень, цифрового розвитку та торгівельних умов. Зараз фактично всі ці 5 безвізів ми майже виконали. Частину документів вже підписано, а частина на фінішній прямій. Україна отримала енергетичний безвіз ще у березні. Ми від'єднались від енергосистем Росії та Білорусі і стали частиною європейської мережі НТСОІ. Ми експортуємо електроенергію до Європи. ЄС скасував всі квоти і мита на експорт української продукції. Це десятки мільйонів доларів зекономлених коштів для нашого бізнесу і додаткові можливості виходу на європейські ринки. Україна погодила з ЄС транспортний безвіз або угоду про лібералізацію автомобільних перевезень. Ця угода допоможе нам розв'язати проблему нестачі дозволів на міжнародні перевезення, яка існувала роками. Це додатково знімає бар'єри на торгівлю з країнами ЄС, покращує логістику, ціну та швидкість перевезень для українських підприємців. Сподіваємося, що питання транспортного безвізу так само буде остаточно затверджено в найближчій перспективі. Уряд затвердив і передав у Верховну Раду України законопроект, який дозволяє остаточно запровадити митний безвіз. Мова йде про приєднання до Конвенції про процедуру спільного транзиту. Ми гармонізуємо Митний кодекс України та ЄС, впроваджуємо європейські правила та сервіс на митниці, пришвидшуємо можливість проходження товарів через кордон для бізнесу. Технічно ми готові, аби вже цього літа митний безвіз був укладений. Сьогодні на порядку денному в нас рішення для якнайшвидшого отримання цифрового безвізу. Ми затвердимо делегацію для переговорів України та ЄС щодо нашої участі в програмі «Цифрова Європа». Це масштабний проєкт на 7,5 мільярдів євро, який фінансує дослідження і програми у сфері штучного інтелекту, кібербезпеки, цифрових навичок. Отримати фінансування на свої проєкти можуть як держави, так і приватний бізнес і неурядові організації. Ми хочемо стати частиною цифрової Європи, що відкриє перед нашою країною та громадянами ще більше можливостей для розвитку і реалізації своїх талантів. Я впевнений, що після отримання статусу кандидата ми будемо так само швидко рухатися і по інших інтеграційних проєктах і реформах. Україна довела те, що в інших займає 2-3 роки, ми можемо зробити за декілька місяців. Наше бажання модернізувати власну країну та стати членом ЄС, стати основним драйвером для змін, власне, і є цим двигуном, який урухомлює всі ці процеси. Після нашої перемоги ми збудуємо нову, сильну та заможну Україну. Водночас ми остаточно закриваємо і розриваємо будь-які зв'язки з Росією. Задля протидії безпрецедентним загрозам національній безпеці, суверенітету, територіальній цілісності нашої держави, сьогодні Кабінет міністрів України на виконання доручення президента України приймає рішення про припинення дії угоди між урядом України і урядом Російської Федерації про безвізові поїздки. Росіяни не зможуть потрапити в Україну без віз. Угода припиняє свою дію з 1 липня цього року. План Росії спинити наш рух на Захід провалився.
Попереду в нас ще важкий шлях і багато роботи. Але ми знаємо, за що боремося і хто наші союзники. І ми обов'язково переможемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Шановні колеги, пропоную перейти до розгляду проєкту порядку денного.